Оце справжній наш Дімочка. Веселий, життєрадісний такий, такий, як він був, і залишається. І всі його пам'ятають. Чоловік-улипка називали його. Мати Дмитра, Алла Лабуткіна, пригадує, у дитинстві син хотів стати розвідником. От у нас, ну, ми проживали тут на території військової частини, і в нас там плац, і вони постійно хлопчиками маленькими марширували. Я думаю, що в нього вже з дитинства було, що він має бути не просто, от він журналіст, він міг поступити в Тернополі, він хотів бути військовим. А це фото вже дорослого Дмитра. Його зробили у день присяги на вірність українському народові, розповідає Алла Ілівна. Тоді, каже, Дмитро вступив до Академії сухопутних військ Львівської політехніки. Це кожному було, так зробили фотографію таку гарну, такий серйозний. Після закінчення академії Дмитра направила у телерадіокомпанію Міністерства оборони України «Бриз» у Севастополі. Це було у 2009 році, пригадує колега Дмитра, головна редакторка «Бризу» Аліна Деак. Він прийшов до нас молодим лейтенантом. Він прийшов зі своїм одногрупником, другом Павлом Парфенюком. Молоді, веселі, спраглі до знань. Він в роботі був дуже швидкий. Він любив швидко все організувати, щоб в нього залишився вільний час, який він міг би проводити зі своєю дружиною, сім'єю, тому що він дуже їх любив. Телефон літав з одної руки в другу, зйомки назначалися, люди бігом перезвонювали, це все було моментально організовано. Після анексії Криму частина працівників «Бризу» переїхала до Одеси, серед них і Дмитро Лабуткін, розповідає його колега Тетяна Пічугіна. Ми побачились на пероні у Сімферополі, зраділи, що він там не лишився, зраділи, що він вивозить свою сім'ю. Він вирішив, якщо ми зараз залишимося там, то про що можна мовити, про яку армію українську далі буде йти мова. Іван Чміль був головним редактором «Бризу» у 2015-му, коли Дмитро, як військовий журналіст, поїхав на передову. Чоловік розповідає, Дмитро робив фото та відео того, що відбувалося у Дебальцевому, і передавав їх для переговорної групи у Мінську. Ніколи не відчувалося, що він там щось боїться. Ні, він так завзято за це брався, і нормально, і сам знімав, і показував, і ми допомагали таким чином, аби світ і завдяки українським журналістам, телевізійникам, перш за все, дізнався правду про ці події. А це кадри останнього репортажу Дмитра. Їх він відзняв 5 лютого на передовій, а вже за 11 днів, 16 лютого, він загинув. Разом з групою Збройних сил вони потрапили в засідку. Про смерть сина Алла і Віталія Лабуткіни дізналися з інтернету. В Ютубі телекомпанія «Інкор» Луганська виставила ролик, де читають на фоні загиблих трьох військових українських, які вздовж залізничної колії знаходяться загиблими, читають документи нашого сина. У Дмитра залишилася донька Кіра. Напередодні його загибелі тоді 4-річній дівчинці наснився тато, пригадує мама Дмитра Алла Іллівна. Сказала, каже, мені приснився папа, що він сидить в темній кімнаті, і скрізь стріляють. І ми так надіялися, що він десь сховався, що дитині приснилось таке. Але вже син був в темній кімнаті. Зараз доньці Дмитра 10. Вони разом із мамою живуть в Одесі. Кіра знає, що тато – герой. В Кіри в кімнаті є куточок, де тато постійно. Вона дивиться на нього, він дивиться на неї. На Тернопільщині тіло Дмитра земляки зустрічали навколішки. Поховали його у рідному селі на Білокруницькому кладовищі 25 березня. На могилу до сина Алла та Віталій Лабуткіни приходять щотижня. За його смерті, коли він пропав, нам приходили чужі люди і казали, що Діма снився і кричав «Я живий». І ми так вірили, що треба шукати, він десь є, можливо, в полоні. Але це вже був такий останній крик людини, яка хотіла жити, бо він мав дуже багато планів, дуже. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.